Журналісти з'ясовують, хто з чиновників наживається на харчуванні дітей. Як стало відомо журналістам М-студіо, окремі голови ОТГ знаходять, як обійти систему «Прозоро» на дитячому харчуванні. В зв'язку з тим, що без системи «Прозоро» законодавчо заборонено витрачати бюджетні кошти у сумі більше 50 тисяч гривень. Чимало ОТГ області створили окремі юридичні особи для загальноосвітніх шкіл та дитячих навчальних закладів і здійснюють закупівлі до 50 тисяч, уникаючи публічних закупівель через систему, де кожен може проконтролювати постачальника. Тож чиновники вирішили обійти не тільки публічність та відкритість, а заодно і краще за ціною та якістю пропозиції – надаючи перевагу своїм. Звертаємося до всіх голів ОТГ надати редакції М-студіо інформацію про те, хто постачає продукти харчування у школи та садочки. Батьків та учнів старших класів просимо бути сміливішими і надавати фото нам з продуктами, шкільним меню та цінами на них, на нашу сторінку у мережі Facebook, приватні повідомлення. Вважаємо, що факти зловживання на такій важливій темі замовчувати не можна. А про героїв, які наживаються на харчуванні дітей, будемо вас інформувати.